Вікторівна і сім'я. Всім привіт! Ви знову на моєму каналі. Блін, день погодувала і забула їм включити. Та включити, та виключити. Коротше, вчора як помонтувала влог, я побачила себе вчора в оцих штанях і в цьому. І оце в мене оце соло, оце все вилазить. Боже, ну я не можу. Так, блін, їси мало. Ну як мало? Немало, звісно. Таке чувство, що я просто пухну. Ладно. Мені ще варити собачці кашку треба сьогодні. Котлети гречаники жарила, зараз буду стірку вішати. Це стірки вічно, куча, гори стірки, просто невиносимо, невиносимо. Та стірка постоянна, вона вже заколупала мене, і Бога. Що там погода, дівчатка, хлопці? Радує, да? Єлочку коли будемо ставити? Ой, Боже. Постирала, перша постирала цю розову. Штуку треба було її руками стирати. Коротше, зараз я вам покажу, що з нею случилося. Позбивалася та вата. І все. Зараз покажу. Це ж усю стірку одну склала, другу опять тут треба розвішувати. Ось, дивіться. Ось случилося. А мені ж воно просвітлюється. І оце воно все збилося. А як же ж його тепер робити? Капець, так жалко. Ну все, хоч бери та викидай її. Просто оце отаке пусте. Ну ладно, хай вона висохне спочатку. Навірно, спочатку вона висохне, а потім буду її цей пух весь розподіляти. Чи цю вату, чи як. Так вона, слухайте, ну вона мені прийшла на бартер. Минулого року, коли це? О, восени, так? Да? Ну, я тоді дивилась, вона, кстати, і не з дешевих, я скажу. І не з дешевих. Воно, вроді, потроху розподіляється. Ну, зараз висохне, та й тоді буду дивитися вже. Ну, зразу починаю панікувати, оце всі діла. Не треба. Хоча, дивіться, це ж вчора. Дивилася оце ж такого. Таке якось я товста, я не можу на себе дивитися. Чи це відео так показує? Чи що? Так дивлюся ж по одежі ж на чині. Ну це Русланині штани. Русланині штани. Хочу розмір подивитися. Русланині штани, оце розмір 48. Ну вони на неї такі свободні. А як подивлюся, оце сало, оце воно мене вбиває, я не можу. І воно ж, кстати, не обтягнуто, щоб сильно обтягнуто, то не обтягнуто. Ненавіжу бути товстою, чесно, я ж не знаю, наче ж не товста. Ну хочеться іще, іще, іще. У мене вже якісь анорексичні думки, чесно. Оце дівчата Лінор і хлопці, хто там дивиться. Ополаскувач, хто користується ополаскувачем, я обожаю. Лінор найкращий в світі. Найкраще це Лінор. Ну, Сілан ще. Сілан теж хороший. Сілан і Лінор. Все. Все остальне, що я не пробувала, гавно. Хоч Лінор і Сілан, воно трошки дорожче, хоча там на трошечки доросле. Різниця буквально 10 гривень. Але ж воно і пахне, слухайте, лежить в шкафі, воно аж поки аж до следующої стірки, а потім опять пахне. Зараз, мабуть, ще одну стірку загружу. Є ще, буде ще місце. Це сьогодні таке, поскладала тут в комоді. Нажарила котлет гречаних, що я ще робила, відео змонтувала. І таке настроєння, живеш би не здох, чесно. Ще живеш і хочеться, оце таке настроєння. Ще одну стірку піду загружу. Посуду перемила, бо вчора не мила, та пол помила. Та то це оце такі заботи. Та то сиділа, то лежала. Нічого, наче нічого не роблю. То історії позаписувала, то відео змонтувала, ще одне.
в TikTok. Иначе нічого і не робиш. А іноді вже так задовбався в доску, що десь би на безлюдний острів так хочеться, прям страшне. Заїхай десь на безлюдний острів і там самому трошки віддихнути від людей. І до цього безконечності, без оцеї. Бо скоро буде очередна моя депресія. Якщо я десь не розгружу свою голову, то буде очередна депресія. Так, це біле. З білим, це теж з білим все стирається. Це все чорне. Чорне з чорним. Дівчатка, хто може дивиться, завжди треба стирати чорне з чорним, біле з білим, а кольорове з кольоровим. Бо як будете стирати все підряд, то воно буде некрасиве. Це ж кольорове в мене, це не чорне. І в мене, хоч у мене темне. Я не буду цей костюм стирати, бо він такий красивий, як я його з темним стираю. Це мене так мамка навчила, може не знаєте, бо є дівчата стирають, то, а воно таке застіране та негарне. Так не надо робити. Щоб застіране і негарне було. Ні, ну я не сказав, що матерям таке воно все ідеальне, але ж біленька в мене біленька. Ось, бачите, біленька воно в мене, воно не застіране. Ні, таке я цей костюм вкинув, бо щось мало там, ну, в основному все світло біле. Шок. Непоганий, такий, вроді, справляється своїми обов'язками. Оце Елінор найкращий. Причому навіть і запах оцей найкращий. Його треба трошки, пахне на всю хату, подумаю. Ну, я люблю. Наприклад, на камені смердить, я не можу. А я люблю. Мамка в мене любе. І я люблю, як воно смердить. Смердить на всю хату, люблю. Мені пахне. Ну, кожному своє, це ж таке. Так. Ще така печалька случилася. Поняли? Ну, це таке ось сталося після того, як я посунула в духовку його. Все, не буду його з ним грати. Його можна пооддирати. Звісно, ну я не хочу. Може й пооддираю. Хоч гарненько оддирається. Оце таке. Оце олія така зробилася. Ну, побачу, чи буду оддирати, чи просто викину. А це я їла ще, мабуть, 2 години назад, так і поставляла. Сама дома. О. Перекусила. Зайняла моє місце, я тут лежала. І вона зайняла моє місце. Да? Чи так погано кусала? А? Сімочка. Чи так погано кусала ти сьогодні? Ну так десь погано ти кусала якось. Я тобі кашку із кормом, із паштетиком своїм намішала. Кажи, якби сам паштетик, то я б увесь би з'їла. Я така болювана кіцька, мене дуже люблять, просто болюють. Фу, ти мене лизнула, Сіма. Зараз, мабуть, якесь кіно буду дивитися. Пішла Руслана, це що? Що це? А що це? Кокосові чіпси? Це манікюр показує. Та я хочу чіпси кокосові. Та ти вже не відкрити. Ти, блін. Ти така цікава, слухай. Котлети воно беріть. Гречані. З гречки. А ти що робиш? Дівчата купили таке печиво. Мандарин я заказала. Не хочу, вони жирні. Жирні. А я ще тільки ніжничку помалювала. Да. Виведіть, може, Боню заразом, поки ви не роздівалися. Бо я не хочу.
Будем пить рипной. Хто каже? Я просто. Ну, хорошо? Я на них уже думаю. Ну, завтра йди здавай проби. Так. Да. Завтра йди здавай проби. І все. На фішку. Ти їла? Уху. Що ж вона робить? Ти уху їла? Я їм, вона лізе мені в рот. Десять, дванадцять, десять. Вкусні суші були? Які суші? Суші. Які суші? А, вони були суші. А що це? То вафлі. Поняла, отут такі великі листи. З яйцем пошот, грибами. Боня, пішла на місце. Грибами і свининою. А де ти взяла, Віка? Вона заказала вам. А вона заказала вам поїсти? Понятно. Ну, йдіть, бабуня хоче гуляти, не попасться. Холодно на дворі дуже. Тепліше, чим вчора, не такий вітер. Але... Зранку дуже великий вітер був, як піднявся таке. Сінова закрита вже, так? А що таке? Ну, щоб позвонити спитати. Ну, може, до восьми, ні? Ось окна. Я зараз обіду. Сінко. На вкус як гречана каша. Тільки зря гралася. Можна було кашу з зажаркою зробити і було б те саме. А так довго ще гралася з ними. А, зачинено. Я сьогодні толком нічого не робила, бо я ушла. Ну не перестаю жрати. Заберіть. Ну куди? Люб, забери од мене. А це забирайте в холодильник. Котлети. Котлети їла. Суп не їла. А ви їжте суп. Руслав, що з настроєнням? Я кружуся, хожу. Крутися? Кружусь. А, зачем? Не навчається якось так. На що ти думаєш? Не думай нічого. Зачем ти думаєш? Блін, я вам советую, дівчата, в житті взагалі не думати. Як тільки починаєш думати, включайте якесь кіно дивитися, не знаю, що-нібудь. Я прийшла додому і почала думати. А що таке? Я почала думати. Про Ракутан? Ну, про все ж. Ну, то будеш пити, що, по факту. Так, я думала, бо там відвлікались, там макіяж, там ногти були. Якщо проблеми, можна рішити. А можна я зробити там на будущее всім дівчатам? Давай. Мечтати. Мечтати, так. Зачем грузиться? Не треба грузитися, треба мечтати і думати про те, що вже збулося, а не грузиться. Ото ж ти грузишся, ну, типа, це тільки в тебе в голові, ти розумієш, що це просто мелоч. Я розумію, як це в голові, ну, ти просто його пережовуєш собі. Куточку, Люб, треба постирати, бо аж блистить на гормонах. Хочеш приколи? Ну, а на цьому, в реальності, воно нічого не міняється. А все од наших мислів. Да. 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 Вона хоче просто печеньки. А давай ділила те печеньки, пів кілограма стояло. А? Печеньки, дай ділила. Яка печенька? Ну там воно тут стояло, пістолок. Тату завіз у село. Я навіть не сумнівалась. Не. А мозки? Хороші. Мені нравляться. Слава Богу! Це перші ноги, які їм подобаються. Я сьогодні... Випила детокс-чай, двічі пророщені зерна пила. Я не... Хороші? Я навіть куди знаю, з соком добре. А ти, головне, хорошо розмішай. Угу. Оце? Із печеньками 170? Так, печеньки 40. А здача де? Кур'єр. А, кур'єрська доставка ще? Кур'єрська доставка 75 гривень? Манала я таку доставку. А як ти думаєш? Кому треба така доставка? А таксі 90 не годіла? Там включується 39 і 83 копійки. Боже, як красиво. Та я в ефір зараз дивлюся,
всі хай хейтять. Вони себе хай показують свою дебільність. Чуєш? Коментар пише. Ти в мене читала? Ні, в тебе не читала. Пише. Ну, а, якась жіночка пише. В історії докладала? Ні, так. Да. А я кажу, тю, так в тебе хуй ніс здоровий. Ну, ти читала? А в тебе, кажу, а в тебе ніс, типа, великий, ти щось сережку на нього начепила. Ну, а що, кажу, ти повинна бути готова, що про тебе будуть таке казати, раз ти виставила ти свою фотографію. Фоторку, да. Ніс там десь. Ні, ну це логічно. Чого ти повинна бути готова, щоб мене обсирали і вказувала мені на мої недоліки? А може це для мене не недолік? А взагалі для Руслани це не недолік, це її ізюминка. Це мій взагалі великий-великий хайп. Це Руслани великий хайп, який вона не хотіла. Ну, навірно, я колись хотіла. Навірно, колись хотіла, так случайно просто захотіла хайпу, ну неправильно сформулювала желання. Ми сьогодні балакали. Що вона їсть? Сьогодні, кстати, з Наташкою про це балакали, тільки вона розказувала, що подружка захотіла подорожувати, побувати ага. в Європі. А, о, війна почалась. Вона поїхала, ну ти ж хотіла в Європу. Ну, все, а всі мічти збуваються. Я так само, я розказала про твій таунхаус. А вона шукає. Кажу, ну а це що? Ну вона ж хотіла в таунхаусі пожити, ну і пожила в Чехії. Да. Вообще я не так. Я прям і візуалізувала, як я буду на машині під'їжджати до таунхауса, виходить з нього. А ти виходила? І заходить. Ну, вообще не, да, я виходила і заходила в нього, ну тільки я ходила на роботу пішком, там сиділа не машиною. Слухай, скільки ж тобі там далеко йде? Ні. Ну, то тим більше. Ну, то на що й машина. Аж так гарно ми ходили, боже, там так красиво. Ми так йшли через гори, все таке в горах, горами, так і через садок. А я сиджу на тій студії. А в гори лазили в гори по гриби. Клас, з Вікою. Ми гарно жили. З Вікою. Люб, пішли вигулювати будемо? А я в Київ їду. Там вже будемо. Не скажу. Ага, побачимо коли? Побачимо, побачимо. Ідіть, виведіть її. Якраз походите? Да, очень красиво. Прыгай. Да. Люб, если ты будешь накидать у отделения, иди открыть отделение первое. Иди. Открой первое отделение. Нет, иди открой первое отделение. Сейчас ты почуешь Любину реакцию. Так ты что? Там же останки. Если ты будешь туда накидать грязные носки, грязні труси, грязні кофти, грязні піжами, все, що попало, то ти получиш у мене, ти поняла? І нове, і старе, і чисте, грязне, все там. І це не смішно, Люб, це якась просто, не знаю, неряшливість. Забери, пожалуйста, оцю фігню від мене і оту теж. І не мішай мені, має сьогодні депресія, взагалі-то. Я сьогодні вирішила, що я в депресії. Забирай їх, забирай, я вже їсти не буду, 7 часов, куди? На столі після себе убрала? І якщо ви не будете, нас після себе убрала. Після того, як ви... Ні, зараз. Мама, ні. От дивись, ти коли йдеш пісяєш, ти після те, перед тим, як іти пісяти, ти убираєш? Убери після себе шкурки з мандарінів, Люба. Або не хочу пісяти, для тебе це... А мандаріни в холодильник. Для мене 40 минут ввечері, а для неї це вимушу вся життя. Да, а мандаріни в холодильник. Та поставлю, мама, ми треба собаку вигляді погано. А то вічно посуду я сьогодні єлі перемила, накидали, хай Бог милує. Мамки. Половина всіх часу. Та при чому тут умнічка? Просто треба трошки за. Ви ж дівчата, можна за собою тарілку і помить. Ну так. Два часа ночі. Це просто воно не змивається. Ідрофільне масло. Оце? Так. Да. Воно таке якесь дуже жирне, воно... На спунжик. Нема спунжиків? Нема спунжиків. Нанусь. Так, да, воно таке жирне. І потім умиватися. Може з водою його? Чуть-чуть. З тепленькою водичкою, воно робиться як молочко. Наташа, якщо ти це дивишся, я тебе уничтожу. А очі як змивати? Теж ним. Та що тут робиться? А тепер дивися, що змилося.
Ну краще. Ось тут ось горно змивай. Тут? Ось тут теж на висках вимивай. Ой, штинку.